Північна Корея провела чергові випробування уже четверті цього місяця. За даними розвідки Південної Кореї, КНДР запустила дві балістичні ракети малої дальності з аеропорту у Пхеньяні. Міністерство об'єднання Південної Кореї закликало КНДР підтримувати мир, а не розробляти зброю масового знищення. Японія також зафіксувала запуск. Міністр оборони країни сказав, що ракети, мабуть, упали в океан поблизу східного узбережжя Південної Кореї. Його заяву процитував речник Кабінету міністрів Хірокадзу Мацуно. Недавні дії Північної Кореї, включаючи неодноразові запуски балістичних ракет у минулому, це загроза миру та безпеці Японії та регіону, а також міжнародному співтовариству. Ми рішуче засуджуємо ці дії. До цього Пхеньян випробував гіперзвукові ракети, що здатні розвивати високу швидкість і маневрувати після зльоту. Також було запущено дві балістичні ракети малої дальності з вагонів потягів. Зважаючи на все, вони були призначені для обходу протиракетної оборони. КНДР також обіцяє розробити тактичну ядерну зброю, яку можна буде помістити у ядерні боєголовки. Тим часом у середу минулого тижня адміністрація президента США Джо Байдена запровадила свої перші санкції щодо Пхеньяну. До цього вона неодноразово закликала Північну Корею повернутися до перемовин про денуклеаризацію.